Добрий ранок, любі друзі! І ми починаємо ранок з Слова Божого, яке записане в книзі Приповістей, 9 розділ, 9 вірш. Дай мудрому нагоду, і він стане ще мудрішим. Навчай праведного, і він усе більше буде сприймати. Мудрість не тільки в тому, щоб розуміти Слово Боже і правильно його тлумачити, а й у тому, щоб будувати. Про це говорить людина, яка створила найбільш процвітаючу державу за всю історію людства. Побудувала храм, який є одним з семи чудес світу. У книзі Приповістей 9 розділі Соломон говорить: «Мудрість збудувала собі дім, поставила 7 стовпів, вона заклала свої жертви, налила в посудину свого вина і накрила свій стіл. Послала своїх слуг і гучними закликами запрошувала випити, проголошуючи: хто безумний, нехай заверне до мене. Але також Соломон попереджає: не картай злих, щоб вони тебе не зненавиділи. Докоряй мудрому, і він тебе буде любити». Друзі, мудрість у цьому полягає, щоб вчитися у тих, хто вміє будувати. Нехай ми завжди прагнемо до мудрості, яка будує наші душі та наше спільне життя. І нехай ми завжди шукаємо мудрості у словах та прикладах тих, хто нею володіє. Тож Божа мудрість наповнює наше серце і наше життя світлом та знанням. Амінь.